Історії неординарних жінок у світлинах. Так говорять про фотовиставку «Особлива я», її організатори. Її відкрили 8 грудня у фоєї міської ради Дніпра. Експозицію складають портрети 14 героїнь. Це жінки, які реалізували себе у традиційних для суспільства чоловічих професіях і активно поєднують родину, кар'єру та громадську діяльність. Серед героїнь – керівниці благодійних та міжнародних організацій, підприємиці, офіцерки тощо. Це історія про жінок, які ламають стереотипи. Ми не шукали жінок десь далеко, ми брали тих, хто є поруч, і висвітлювали їхні історії, їхню діяльність. Тут представлені героїні з Дніпра, з Києва, Рівненщина, Хмельниччина, ну, тобто Донеччина. Географія досить обширна. Ну, я з 14 року була активним волонтером АТО, потім я навіть була, я служила у лавах ЗСУ. Потім я народила другу дитину і прийшла до благодійного фонду. Вже 3 роки я директор благодійного фонду, і я не дуже полюбляю розказувати про себе, не дивлячись на те, що я дуже буду активна там соціально та життя. Але потім я так подумала і вирішила, що про таке треба розказувати, тому що це когось може надихнути, щось робити, йти далі, або може там стати поштовхом до якоїсь діяльності. Ми в Дніпрі створили дитячий центр. Він є унікальним для нашого міста тим, що у нас в ньому реалізоване повністю україномовне середовище і сучасні освітні підходи. Я вважаю, це досить важливий проект, і було би класно і гарно, якби таких проєктів було більше, і вони масштабувалися і доносились до більшої цільової аудиторії, тому що, ну, на мою думку, головний його меседж про те, що для будь-якої людини, чоловіка, жінки немає нічого неможливого. Ми сподіваємося, що це буде як мотиватор для інших ознайомитися і зрозуміти, що нема чого боятися в цьому житті, да, і добиватися свого, що є приклади. І кожна жінка може почути історію з 14 представлених тут історій жінок і знайти щось для себе. Ну і, звичайно, для чоловіків це теж дуже корисно, да, побачити, що жінка не тільки може бути домогосподаркою, да, як це вже прийнято стереотипи, а і взагалі вона може набагато більше. Виставка світлин фоє Дніпровської міської ради пробуде 2 тижні. Побачити її можна в будні з 9 до 17 години. Втім, таку можливість мають лише ті, хто працює у будівлі міськради. Причина все та ж – карантинні обмеження. Далі виставка вирушить містами України.